Карти ліквідації стали дуже популярними в криптовалюті, і тому ми зараз розберемо інструкцію по одному з найпопулярніших сервісів, ще й безкоштовних CoinGlass. Крок перший, щоб відкрити цю карту ліквідації, заходимо на веб-сайт coinglass.com. Ми додаємо посилання на цей сервіс в описі. Крок номер 2. Підбираємо мову. Тут, можливо, вам буде складно англійською користуватися, ви можете вибрати російську. Так як я не люблю російською, то я буду англійською показувати, бо тут насправді не так багато всяких кнопочок, які є. Наступне, нам потрібно відкрити самі ліквідації. Де ми їх можемо знайти? Дуже просто. Бачите, отут вгорі буде писати ліквідація, або ось тут буде писати ліквідації heatmap. Тобто ви їх легко поймете. Нажимаємо, наводимо на ліквідацію, і тут з'являється Liquidation Heatmap. Liquidation Heatmap. Оцієї штучки не користуйтеся, вона вам не поможе. І нажимаємо оце. І у вас відкриється оця сторінка. Що ми робимо далі? У нас буде налаштування, ось тут кнопочка Pair або символ. Пара – це є конкретний тікер на якійсь біржі. Що я маю на увазі? Наприклад, Binance, BTC, USDT – це є конкретна пара на конкретній біржі. Наприклад, Binance USDT Futures на Bybit – це окрема вже пара. Binance USDT BitGet – це так само окрема пара. Я вам щиро рекомендую символ нажимати, тому що він буде показувати агреговані дані. Що це таке? Це оці дані з різних бірж додаються до кубки і їх можна використовувати. Наступне – це є модель. Модель 1, вона більш чіткіша і вона більш конкретніші рівні показує. Модель 2, вона більш докупи зжимає зони, і вам більше показуються цілі зони, де можуть бути ліквідації. Скажу чесно, мені більше подобається друга модель, я її особисто використовую. Я вам щиро рекомендую взяти, потестити і подивитися, можливо, вам буде краще, наприклад, перша. Наступне ми підбираємо інструмент. Бачите, коли ми вибрали цей символ, тут у нас з'являється монетку, яку ми можемо дивитися. Бачите, їх тут дуже багато. І біток, ефір. От зараз ефірчик показує, що, наприклад, по рівню 3670 587 мільйонів потенційних ліквідацій. Ви також можете взяти і тут навіть в пошуку вписати монетку, яка вас цікавить. Наприклад, там Notcoin. Ну і вертаємося назад до біточка. Наступне дуже важливо – це є часові періоди. Перед тим я хочу, друзі, вас запросити на безкоштовний майстер-клас, де я поділюся своєю торговою стратегією. Тому що ліквідація – це не панацея, я чуть пізніше поясню, чому так. Щоб ви розуміли, де купляти, де продавати. І отримали мій 10-річний досвід, який я напрацьовував. В описі під відео буде посилання. Реєструйтеся прямо зараз на безкоштовний майстер-клас. Наступне – це є часові періоди. Тобто ми тут можемо вибирати, бачите, від 12 годин до 1 року. Що по часових періодах, що і як я краще використовую. Дивіться, чим більше часовий період, відповідно, це для більших торгових стратегій. Тобто, якщо ви торгуєте на якомусь позиційно, відкриваєте трейд на доволі багато часу, то вам краще відкривати більший часовий період. Плюс, коли ціна в довгому боковику, от, наприклад, за те, як зараз біткоін, він по факту вже 2 місяці в середині ось цього боковика. Навіть більше, ніж 2 місяці. І, відповідно, 3 місяці ми в боковику чіткі бачимо зони, де є потенційна ліквідність, і він може піти її забрати. Якщо ви більше в середині дня торгуєте чи навіть скальпуєте, відповідно, тоді ви опускаєтеся на менший часовий період. Там на місяць, тиждень, можна іноді навіть на 3 дня, коли взагалі відторговуєте якісь локальні сетапи. В яких ситуаціях взагалі варто використовувати ці карти ліквідацій? Найкраще вони працюють, коли ринок в боковику. Тобто, коли ринок в боковику, так як, от, наприклад, зараз біточок ходить вверх-вниз, в таких ситуаціях ціна дуже часто знімає ключові зони, де якраз є найбільше ліквідності, і вона продовжує так ходити вверх-вниз, вверх-вниз. Тому моя рекомендація найбільше це використовувати, коли ціна в діапазоні. Ну, коли ціна в тренді, дуже часто будуть такі ситуації, коли цих ліквідацій не заберуть. От, наприклад, вам по ефіру, перед тим, як ефір почав, бачите, ось це величезне ралі, тобто ви можете замітити, що ефірчик просто його тягнули вгору, і він по факту ні однієї зони ліквідацій ні разу не зібрав.
Бачите, ні тут не зібрав. Навіть ось ця ліквідація, яка вже по факту адекватно сформувалася ось тут, вони, бачите, не пішли, не зібрали. Тому що маркетосу байдуже, він просто тягне інструмент. Ну, коли ви замітите, що майже завжди ці всі ліквідації, вони збігаються з якимись ключовими рівнями або зонами, за якими люди ховають свої стопи. Іноді ось тут, бачите, як ціна була дуже близько до ось цієї ліквідаційної зони, але замітьте, вони її не взяли і пішли в протилежну сторону. І, до речі, я там навіть давав сигнал на ріст. Тому що саме важливіше в ринку – це не карта ліквідації, а бажання маркетоса зайти в ту зону. І має бути чіткий паттерн та сетап, який ми будемо відторговувати. І тоді ось цю карту ліквідації будемо використовувати як потенційну ціль. В такому випадку воно дуже класно працює. А просто відкрити трейд, бо там буде ліквідація, я вже так погорів на цій штуці, що вам рекомендую трошки з розумом до цього підходити. І тому, друзі, я прямо зараз для вас підготував торгову стратегію, яка прям ідеально працює з цими ліквідаціями. Ми їх називаємо ножі-заколи. Це коли якраз забирають ліквідність біля важливих зон. З картою ліквідації разом це прям ідеально. Дивіться і заробляйте гроші.